Богомолець проти, Супрун за. Суперечки про дематюкізацію української мови фактично стали протистоянням двох медиків. Ольга Богомолець вважає лайку шкідливою, а Уляна Супрун – корисною для здоров'я. Втім, пізніше народна депутатка пояснила, подаючи у Верховну Раду законопроект, мала на увазі лихослів'я у публічних виступах, інтернет-матеріалах, а також в ефірі телебачення. Що думають про такі мовні обмеження лінгвісти, психологи та, врешті, юристи? Розпитав Стас Коновалов. Законопроект Ольги Богомолець про дематюкізацію української мови – один із свіжих приводів подискутувати і поматюкатися. І жартома, і всерйоз. У соцмережах, кухнях і трамваях третій день обговорюють, чи є механізми для протидії лихослів'ю. Насправді, нецензурна лайка в громадських місцях давно є правопорушенням, що засіхає на громадський порядок і безпеку. За неї встановлений штраф. Існує стаття 173 Кодексу України про адмінні правопорушення, це дрібне хуліганство, яке передбачає якраз за лайку в публічному місці, а також чіпляння до людей адміністративною відповідальністю у вигляді штрафу від 51 до 85 гривень. Тобто така відповідальність вже є. Звідки на українській землі з'явилася лайка? З часів монголо-татарського завоювання? Від язичників чи прийшла з Росії? Єдиної версії мовознавці не мають. Одна з найбільш обґрунтованих теорій походження обсценної лексики – це, власне, її пов'язаність із давніми язичницькими ритуалами, що імітували певні дії, супроводжувалися певною лексикою. Це ті слова, які вимовлялися при цьому всьому, і звичайна людина в своєму побуті, скажімо, не служник культу, не мав права вимовляти ці слова. І тут наклалося таке собі додаткове табу. Пані Юлія нагадує, існує висока культура мови і низька, але вони обидві невід'ємні складові української лексики. Лихослів'я все частіше проникає в художні твори. Використовуючи лайливе слово в ролі художнього засобу, автори виразніше окреслюють характер персонажу. Дивно описувати, не знаю, побут якогось там працівника з заводу, який там вживає спиртний, має лиху долю, там виключно літературною мовою, без якихось нецензурних слів і таке інше. Щоб витворити реальність, використовують слова, які використовуються в реальності. Книжки, які мають нецензурну лексику, ніяким чином не мають ніяких таких суворих важелів регулювання. Тут, скоріш за все, йдеться про комунікацію автора, видавництва з читачем, щоб уникнути подальших непорозумінь. Зазвичай в таких книжках або на політурці, або всередині в анотації вказується, що це, увага, книжка містить нецензурну лексику, або увага, в цій книжці збережена стилістика автора. Що саме примушує людей використовувати матюки? Відповідь є у психологів. Переважно люди лаються у відповідь на дуже серйозний подразник, щоб лаконічно виплеснути свою внутрішню експресію. Лайка може запустити виділення нейромедіатору ендорфіну. Він нам допомагає якраз стримувати і витримувати біль, тобто він має анестетичний ефект. І також цей же нейромедіатор дозволяє нам отримувати задоволення. Тобто лайка як анестезія, повністю знеболювальна, вона не може бути, але як короткотермінове таке, вона нас дійсно відволікає і знову-таки дозволяє нам не відриватися на інших людях, на оточуючих, не бити нікого. Лаятися чи ні, справа нібито й особиста. А якщо без матюків жити не сила, психологи радять це робити свідомо і брати на себе відповідальність за весь негатив, що виривається назовні. Стас Коновалов, Олександр Височин, новини 9 каналу.